А зараз ще більше чудес без витрат. І для цього нам потрібна найстарша дитина – Саніка. Давай спочатку на мені, спробуємо, мене не шкода. Розводимо рідке мило у воді і задуваємо у піну газ для запальничок. Значить, що тепер треба зробити? Треба взяти і собі повністю руку от обмазати піною, для того, щоб захистити руку. Окей, так? Я захистив руку. От після того, як ми це зробили, ми зараз набираємо ось цієї піни в долоню. А тепер я буду підпалювати. Кого? Кого? Піну. Що ми робимо, алло? Ау! Було. Було, але я не встиг злякатися. Але воно горіло в мене на руці. На дорослому випробували, тепер повторюємо експерименти з Санькою. Давай мені свою руку, яку там тобі менше шкодим. А ти пишеш якою рукою? Значить, пише право. Право, неправильно, то давай ліву. Да. Так, значить, давай. І підпалювати. Страшно? Ні. Боляче? Ні. Пече? Ні. Все нормально? Ми вижили, Саніка. Балончик з газом коштує 30 гривень, та його вистачить ще мінімум на 5 експериментів. Рідкого мила ми взяли на 2 гривні. І дивовогонь, який не пече, обійшовся нам всього у 7 гривень. Це круто. Це насправді круто. Вдома таке можна робити разом з дітьми, але я дуже рекомендую для початку зробити це самостійно, mm-hmm. випробувати власне на собі і вже тільки після цього долучати дітей.